Територію навколо обласного палацу культури прибирають Юрій Повшук та Роман Тутаєв. Це позаштатні працівники палацу, які виконують незвичну для себе роботу. Чоловіки відбувають покарання у вигляді громадських робіт. У звичному житті працюють будівельниками. Отрабатываю здесь общественные работы, после этого... Відпрацьовую тут громадські роботи і після цього їду на свою основну роботу. Я будівельник, будуємо садок, утеплюємо цоколь. Зараз збираємо листя, виносимо їх в бак. Був конфлікт, побив дядька одного. Краще тут, звичайно, ніж в тюрмі. Володимир Карагеур, головний інженер обласного палацу культури, на робочому місці проводить інструктаж. Говорить, якщо люди порушують дисципліну, повертає їх до центра пробації. Даю змінні завдання, конкретний обсяг робіт конкретним людям. Ну і контролюю їх. В принципі, раніше були такі випадки, але я їх відразу відправляю в центр пробації. Назад повертаю їх. І потім вони шовкові. Працюють. Їм вигідно швидше відпрацювати і йти у своїх справах. Громадські роботи є безоплатними. З обласним палацом культури центр пробації співпрацює з 2001 року, говорить начальниця заводського відділу державна установа «Центр пробації Миколаївської області» Ірина Нофенко. Кожного року Миколаївська міська рада затверджує перелік об'єктів та види робіт, на яких будуть відбувати таке покарання особи, які... засуджені за цей вид до такого виду покарання. На теперішній час в обласному палаці культури у нас відбуває покарання дві особи. Обидва вони засуджені за злочини невеликої тяжкості. Їм призначено судом мінімальне покарання, тобто один має з них відпрацювати 80 годин громадських робіт, інший 120 годин громадських робіт. Один з даних осіб, один засуджений, на теперішній час вже відбув 100 годин, тобто йому залишається відпрацювати лише цей тиждень. Іншому ще багато працювати. Для обласного палацу культури це велика допомога, враховуючи, що в штаті працюють переважно жінки. Обслуговувати територію не встигають, говорить директорка обласного палацу культури Марія Добкіна. Тому ми дуже раді, коли в нас є допомога. Фізична допомога, і прибирання території, і які десь господарчі роботи з покраску там, чи ще щось зробити внутрі, щось перенести. Звичайно, жінки цього не можуть зробити. То я настільки вдячна центру, вони молодці, ми без них, я не знаю, що ми навіть робили. З початку року у такий спосіб громадські роботи покарання відбули 11 людей, які відпрацювали 1290 годин, говорить Ірина Нофенко. Працюють по 4 години на день. Ніна Булах, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.